Колеги, вітаю вас від імені коаліції «Реанімаційний пакет реформ» і нашого партнера Національного демократичного інституту. Вітаю шановних спікерів. Дуже дякую, що ви сьогодні приєдналися. Ви знаєте, що в червні Україна отримала безпрецедентну перемогу, статус кандидата до члена Європейського Союзу. І тоді це рішення адвокатували все громадянське суспільство. Ми всі підтримували його і вважали його абсолютно заслуженим. Але зараз у нас нові завдання. Україна отримала 7 рекомендацій від Європейського Союзу. І ми сьогодні зібралися для того, щоб розібратись, що, власне, вони означають. І наші експерти, експерти коаліції РПР, зовнішні експерти, залученням зовнішніх рецензентів, підготували роз'яснення, власне, як ми, як громадянське суспільство, бачать виконання цих рекомендацій. І ми би хотіли сьогодні посилити діалог з представниками влади, уряду, парламенту, для того, щоб обговорити, як будуть впроваджені і коли будуть впроваджені ці 7 рекомендацій. Сьогодні з нами віце-прем'єр-міністерка з питань європейської євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. До нас приєднається представник посольства ЄС. З нами також пан Марчін Валецький, який очолює офіс NDI в Україні, і група шановних експертів. Я пропоную почати з предмету обговорення, щоб кожен з експертів представив дуже коротко, 3 хвилини буквально, основну суть кожної рекомендації, і тоді ми переходимо вже до основних виступів. З нами на зв'язку Олександр Марусяк, експерт з питань конституційного права Центру політико-правових реформ, який координував підготовку першої рекомендації. Олександр, будь ласка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи ви мене бачите, чи чуєте? Прекрасно, зв'язком. Чудово. Вітаю всіх, дякую за запрошення на свій захід. Я не буду переказувати те, що було написано у бріфі, кожен може безпосередньо знайомитися з цим матеріалом. Варто звернути увагу. Конкурсний відбір суддів Конституційного суду давалося проста і однозначна конструкція, до якої апелює Європейський Союз. Одним з таких фокусів, який в нас, можна сказати, відбувся, коли були внесені зміни до Конституції в 2016 році, це саме таке формулювання на конкурсних засадах, відбір на конкурсних засадах. На жаль, на практиці це призвело до певного маніпулювання цим терміном і або імітації конкурсу, або фактично його непроведенням, так як воно мало би відбутися. На сьогодні у нас є законопроект, який був зареєстрований у Верховній Раді, в серпні, одразу після того, як Європейська комісія надала нам ці рекомендації. Законопроект вже пройшов оцінку Венеційської комісії. І я спостерігаю досить таке неоднозначне ставлення як громадянського суспільства, так званих представників влади, до тих положень, які були закладені в законопроект. На мою думку, основна проблема з тією моделлю відбору, який пропонується, вона полягає в тому, що немає уніфікованого відбору через один спеціально створений для цього орган, наприклад, конкурсну комісію. Законопроект далі продовжує ту логіку, яка була закладена раніше, в 2017 році, що кожен суб'єкт буде окремо проводити цей конкурс. А звичайно, те, що з'являється дорадча група експертів, це є певний плюс для цієї моделі, однак цей орган, він фактично не бере участь в конкурсному відборі, який проводить президент. Тобто президент виведений за межі юрисдикції, можна так сказати, цього органу. Тому що можна було б тут покращити? Або тоді передбачити єдиний підхід, єдину логіку, тобто якщо ми залучаємо дорадчу групу експертів до конкурсного відбору, то залучаємо їх всюди, до всіх суб'єктів. Або тоді ми уніфікований робимо підхід до конкурсного відбору, і єдиний орган, так як в 2020 році Венеційська комісія рекомендувала, оцей орган буде проводити цей відбір і пропонувати кандидатури відповідно парламенту, президенту і з'їзду суддів. Я можу дуже багато тут ще говорити, однак, можливо, якщо будуть якісь запитання, то, будь ласка, задавайте, тому що тема досить така, це би навіть дечому провокативна, і в засобах масової інформації протягом останнього часу багато звучить і зауважень щодо цього законопроекту, і взагалі щодо всієї ситуації з Конституційним судом. Нагадаю, що на сьогодні в нас є 5 вакансій в Конституційному суді після 7 грудня, і тому обов'язково треба, щоб все-таки конкурсний відбір нарешті був
імплементований на практиці, і нові судді, ці нові 5 суддів, які будуть призначені, призначалися виключно за конкурсним відбором, щоб ми досягнули тих конституційних параметрів, які є необхідними для суддів. Тобто правники високого рівня компетентності раз, і особи з високими моральними якостями два. Дякую, Олександре. Я думаю, у нас буде ще час для питань. Запрошую Романа Смолюка, експерта Центру політико-правових реформ щодо ВРП і ВККС, судової реформи, будь ласка. Дякую. Доброго дня, колеги. У мене насправді, напевно, найлегша і найочевидніша рекомендація, яку могла дати Європейська комісія, це завершити перевірку доброчесності кандидатів до складу Вищої ради правосуддя і провести відбір до кандидатів до складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Чому рекомендація найочевидніша? Оскільки вона не з'явилася декілька місяців тому. Реформа ВРП та ВККС – це те, про що нам говорили наші міжнародні партнери, ну, ще, напевно, з року 2019-го. Це та реформа, яка дійсно в нас почалася саме в 2019 році і рухається надзвичайно важко. Чому рекомендація, яка насправді найлегша була до виконання? Оскільки необхідну нормативну базу для виконання цієї рекомендації було створено ще задовго до війни. Наприкінці літа 2021 року було прийнято необхідне законодавче регулювання, яке в цілому давало дуже якісний фундамент для того, щоб перезапустити реформу ВРП та ВККС. Також, попри труднощі, вдалося створити етичну раду, запустити її роботу, вдалося створити конкурсну комісію з відбору членів ВККС, яка також розпочала роботу. Ну, війна, звісно, на 2-3 місяці трошки призупинила діяльність цих органів, але зараз вони працюють. І, в принципі, відбір членів до Вищої ради правосуддя вже за новою процедурою 3 члени було обрано парламентом і з'їздом науковців. І наразі Етична рада завершила оцінку кандидатів за квотою з'їзду суддів. Це 8 членів майбутніх. І ось тут ми підходимо до найбільших ризиків. Це те, що зараз в інформаційному полі лунають такі побоювання поки що, про те, що з'їзд суддів може частково саботувати призначення нових членів Вищої ради правосуддя, оскільки, ну, закон не передбачає випадку, якщо суб'єкт призначення відмовиться призначати тих членів, яких рекомендувала Етична рада. І важливо розуміти, що це дуже переломний момент, оскільки якщо не запуститься робота Вищої ради правосуддя, не запуститься робота Вищої кваліфікаційної комісії суддів. А потрібно розуміти, що ВРП та ВККС – це серце системи правосуддя. Це органи, які визначають стандарти професійності, доброчесності та незалежності всього судового корпусу. І ця реформа нам потрібна не стільки в контексті майбутньої євроінтеграції, скільки в контексті побудови професійного і незалежного судочинства в Україні. Дякую. Дуже дякую. Я запрошую Михайла Серебрякова, директора громадської організації «Разом проти корупції». Далі щодо антикорупційної реформи, призначення керівника САП, що ми, власне, вже пройшли. І... Так. Так. Ми вам передамо письмово. Керівника НАБУ. Добре, колеги, щоб ніхто не забув, з цим проблем немає. Третя рекомендація є найбільш простою і очевидною. Ефективні розслідування, хороша ефективна динаміка вироків у антикорупційних, а зокрема в антикорупційних справах, а також призначені керівники спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Національного антикорупційного бюро. Зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою благо впоралися, визначений переможець конкурсу зайняв цю посаду. Конкурс щодо НАБУ триває. Того рівня проблем, наскільки ми знаємо, як на останньому етапі з керівником САП, ну, не настали. Ми сподіваємося, вони настали, хоча все громадянське суспільство здійснює моніторинг, тому що НАБУ, напевно, є ключовою, окрім судів, ланку на забезпечення ефективності антикорупційних розслідувань. Без цього всі справи розвалюються.
Базова рекомендація стосується ефективності антикорупційних розслідувань та антикорупційних судових проваджень. Станом на 2022 рік, на щастя, для цього у держави є тепер все. Функціонує НАЗК, функціонує АРМА, функціонує НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, і почав свою роботу антикорупційний суд. Тобто всі три ланки для забезпечення ефективності антикорупційної роботи є вже наявні і вже інституційно функціонують. Жодних перешкод у держави для цього немає. На щастя, всі ці гілки влади функціонують незалежно від того, триває війна чи ні. Слава тобі, Господи. Ключовою тезою рекомендації номер 3 є відсутність і нездійснення відкату цих реформ. Чому? Тому що Україна ж набула статусу кандидата разом з Молдовою, і якщо ми від Молдови, яка теж активно євроінтегрується, якщо ми від нашого сусіда відстанемо, ніхто нас не чекатиме. Це буде не тільки ганьбою, а й дуже великою проблемою щодо подальшої роботи. Від ефективності євроінтеграції, ефективності нашої всіх антикорупційної роботи, вочевидь, залежить і зброєва, грошова, інформаційна та інші форми підтримки. Якщо в якихось позиціях Україна себе дискредитує, у наших ворогів з'являється можливість саботувати нашу підтримку. Наша задача, вочевидь, не дати ворогам таких можливостей. Дякую. Дуже дякую. Я запрошую далі Євгена Крапивіна, теж експерта Центру політико-правових реформ. Дякую за слово. Доброго ранку всім. Я також спробую бути коротким. Я буду говорити про четверту рекомендацію, частина з якої стосується ухвалення комплексного плану реформ органів правопорядку як частина сектору безпеки і оборони. Насправді рекомендація сформульована дуже невизначено в сенсі того, що треба просто ухвалити план. З іншого боку, Україна якраз точно, що не може просто це зробити, а має привести відповідність свої органи правопорядку до тих європейських стандартів практик, які існують. На щастя, їх практично немає, тобто немає конкретних директив в сфері сектору безпеки. Разом з тим, Україна за останні 10 років зробила дуже багато, щоб привести відповідність до певних стандартів, які є в Європі, і прокуратуру, і органи правопорядку. Проблема залишається в тому, що новостворені так звані органи правопорядку після Революції Гідності, вони створювали з різними підходами, з різними концепціями, і немає єдиного уніфікованого статусу слідчого, детектива, оперативного працівника, який працює в цих органах, і ця сфера потребує певного доопрацювання. Так само є величезний сектор кримінальної юстиції, він вищий за органи правопорядку, разом з тим, здебільшого органи правопорядку – це ті, хто здійснюють запобігання протидії злочинності, тому, мабуть, ті напрацювання, які були до 24 лютого в Офісі Генерального прокурора, які стосувалися концепції реформи кримінальної юстиції, вони і мають лягти в основу цього стратегічного плану. А стосовно реалізації, наразі, починаючи з листопада цього року, є міжвідомча робоча група в Офісі Генерального прокурора, в яку входять представники усіх органів правопорядку. Зокрема, я також є членом цієї групи, і до кінця року планується підготувати проект такого стратегічного плану. Як я вже сказав, за основу береться концепція реформи кримінальної юстиції, але при цьому ми беремо ширше, ми беремо всі органи правопорядку, ми беремо функції громадської безпеки, превенції злочинності і так далі. І це буде дійсно завершення певним чином тих великих реформ, які сталися після КПК 12-го року, після системи безоплатної правової допомоги 13-го року, після всіх реформ прокуратури, поліції і інших органів, які мали після 14-го року. І це буде певна така логічна крапка у тому, якими ми бачимо органи правопорядку і органи прокуратури в Україні. Дякую. Я прошу продовжити по цій рекомендації пані Ося Архипську, експертку Transparency International Україна, і також співголову Координаційної ради партнерства «Відкритий уряд» щодо фінансового моніторингу. Дякую дуже. Моя робота стосувалася аналізу виконання рекомендацій щодо
забезпечення, належного забезпечення фінансового моніторингу, розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей, а саме в частині належного відкриття інформації про кінцевих бенефіціарних власників. Тут можна зазначити, що в Україні, в принципі, більш-менш є суттєвий прогрес, особливо після вересня цього року було прийнято три законопроекти, які вже надають певні там зелені сигнали для подальшого впровадження. Але тим не менш, Україна є першою з кінця в лапках того, що ми входимо до топ-15 країн, які з виведення капіталу в нас витрачається, і Україна щорічно втрачає близько 11 мільярдів доларів США через виведення капіталу, але є і величезні плюси, що Україна тримає першість серед країн-учасниць міжнародної ініціативи партнерства «Відкритий уряд» в плані належної відкриття інформації про кінцевих бенефіціарних власників. Ми перша країна, яка відкрила реєстри. Ми перша країна, яка приєдналася до глобального реєстру перевірки інформації про бенефіціарних власників. Це ініціатива Великої Британії. Ми перша країна, які впровадили онлайн-курс, інтерактивний онлайн-курс. Зараз близько 15 тисяч входжень з країни і понад 1000 з інших країн, і зокрема туди цікавляться такі країни, як Сполучені Штати, Велика Британія, Австрія, Франція, тобто фактично всі країни Європейського Союзу. І в цьому першість. Але глобальний виклик заключається в іншому. У нас є унікальний шанс і вікно можливості, щоб побудувати першими комплексний механізм перевірки інформації про кінцевих бенефіціарних власників. Не займатися відкриттям реєстрів, а власне будувати цей інструментарій. І це є виклик глобального масштабу. Основна рекомендація серед інших – це те, щоб ініціювати створення Національної координаційної ради. А президент України може взяти ланку першості і оголосити цю ініціативу на рівні країн-учасниць міжнародної ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд». І чому це важливо як національний координаційний центр? Тому що комплексний механізм перевірки інформації тільки може бути утворений, якщо взаємодіють всі ланки органів влади. Це передбачено і центральні органи виконавчої влади, і парламент, і судові органи влади. Без цього механізм не відбудеться. І ми можемо бути першою країною в світі, яка це зробить, і бути лідерами навіть на рівні Європейського Союзу. Дякую. Дякую. Я запрошую Ігоря Бараковського, голову управління Інституту економічних досліджень і політичних консультацій і співголову Ради коаліції РП. Щодо антиолігархічного закону. Дуже дякую. Да, мені випала така дуже, я би сказав, багато в чому контроверсійна тема політична. Значить, що стосується боротьби з олігархами? Значить, на сьогоднішній день ми фактично маємо два базових документи. Це закон проти олігархів чи про боротьбу з олігархів, да, на який ми очікуємо рішення Венеційської комісії. Коли буде висновки Венеційської комісії, очевидно, тоді ми його будемо або правити, або не будемо правити, в залежності від того, що там буде. Це перший момент. Другий документ, який сьогодні, в принципі, регулює нормотворчу діяльність, це план Кабінету міністрів на 22-23 роки, де написано, які законодавчі ініціативи буде вносити Кабінет міністрів, що він буде підтримувати, які рішення будуть прийматися в рамках виконавчої влади. Якщо говорити про основні проблеми, які на сьогоднішній день виникають, я би розділив би боротьбу з олігархами на дві частини. Перша частина – це економічна частина, а друга частина – це політична частина. Що стосується економічної частини, це питання концентрації, і ми повертаємося до ключового питання політичної незалежності антимонопольного комітету. Мова йде про призначення керівників і заступників керівників у відповідності до Конституції, а не, скажімо, указами президента. Ну і взагалі, якщо ми хочемо мати потужний такий макроекономічний блок, то ми повинні говорити не тільки про політичну незалежність Національного банку України, але на такому ж рівні має бути політична незалежність антимонопольного комітету. Це маст, і без цього ми нікуди не подінемося. Другий момент, який також, так сказати, в економічному плані дуже важливий, треба розрізняти політичну корупцію, яка привноситься олігархами. Я про це не буду говорити, колеги про це весь час говорили, і тут працює система, в цьому сенсі я впевнений, що має працювати система. От, і питання пов'язані з економічною концентрацією і взагалі з економічною роллю так званих олігархів в Україні. Чому я кажу так званих? Тому що на сьогоднішній день у нас є політологічний термін. До цього часу ми, на жаль, не маємо реєстру олігархів. Ми
говоримо про 85-90 чи скільки прізвищ людей, які більш-менш відповідають тим чи іншим критеріям олігархату, але тим не менше, поки що, так сказати, ми говоримо це багато в чому в такому політико-емоційному плані. Да, я веду про те, що очевидно парламенту, перш за все і уряду, очевидно, треба виробити нормальні механізми співпраці, не буду говорити співпраці, давайте скажімо так, комунікації з великим бізнесом. Чому це важливо? Перше, це великі платники податків. По-друге, це великі роботодавці. Ну і крім того, це потенційні великі і активні учасники відбудови України. Ось цієї перспективи треба на ці речі, так сказати, дивитися. Ну і завершуючи свій виступ, я також хотів би сказати про те, що коли ми говоримо про реалізацію самого закону про олігархів, так сказати, ми повинні пам'ятати про те, що закон було прийнято терміном на 10 років. Тобто, очевидно, ми повинні за 10 років створити такі передумови і такий, так сказати, механізм, який убезпечить нас від появи олігархату, політичної корупції, яка безпосередньо з цим пов'язана, ну і взагалі створить ту саму систему, яка допоможе нам демонополізувати українську економіку і рухатися далі. Дякую, іспит здав. Дякую. Дякую. Ну, іспит буде здавати держава Україна, насправді. Я запрошую Юлію Тищенко, також керівницю експертку Українського незалежного центру політичних досліджень щодо законодавства про національні меншини. Да, дуже дякую, пані Ольга. Да, мені випав цей квиток на цьому нашому спільному іспиті стосовно реформи захисту прав національних меншин спільнот. Ну, що тут можна сказати? В нас на минулому тижні фактично відбулось такий суттєвий крок. От і я також про це хочу сказати, але тим не менше, сама оця сьома вимога, вона для інших країн, які проходили приблизний шлях, вона не є чимось унікальним, направду. Да? Тобто балканські країни, там країни з Східної Європи розробляли відповідне законодавство, проводили такі реформи. І головне, щоб дійсно цей баланс в українській політиці між забезпеченням прав захисту державної мови, якщо ми говоримо про мовний аспект прав наших громадян, і права національних меншин, якби тут дотримувались, тобто знайти оцей в демократичному суспільстві цю золоту середину. Отже, що можна сказати? Мені здається, що інституції відповідні стосовно етнополітичних процесів, називаємо це так, вони були створені і були створені раніше, були паралельно з цим бачимо трек, який ми не вказуємо, але мені здається, що це важливо. Це розвиток законодавства стосовно забезпечення прав корінних народів. Він в нас присутній, у нас є відповідні закони і інші нормативно-правові акти розробляються, хоча від нас цього і не вимагають. Стосовно національних меншин, дійсно, в розробці цього нового закону була знайдена комунікація між Європейською комісією, між Радою Європи. Єдине, я не бачила якихось відкритих висновків саме Ради Європи стосовно цього законопроекту. І Верховний комісар ОБСЄ з питань національних меншин. Наскільки мені зрозуміло, висновок зараз також готується стосовно законопроекту. Щодо законопроекту, щодо позитивів. Те, що залишена все ж таки термінологія національні меншини в лапках спільноти, те, що від тих версій, які були раніше, прибрано корінні народи, бо це все ж таки дещо, їх не треба співвідносити, і там є певна ділема, між колективними правами, це щодо корінних народів, і персональними правами осіб, що належать до національних меншин. Єдине, в цьому законопроєкті перше питання може зберігатися, на це можуть вказувати, правова невизначеність, зокрема, щодо все ж таки освіти мовами меншин, тобто особи, що належать, там немає більш чіткого аргументу. Є певною мірою невизначеність стосовно комунікації уряду з спільнотами, тобто хто створює, створює уряд, але на базі адміністрації, тобто або на базі самоврядування, там є певною мірою правова
невизначені стосовно дорадчих органів, центральних і регіональних органів влади з меншинами. Але мені здається, що це якби такі питання, над якими потрібно працювати, щоб не виникали в майбутньому різні, якби, різні питання вже до нас, коли законопроект буде імплементований. Дякую. Дуже дякую. І запрошую Вадима Міського, програмного директора «Детектор Медіа», щодо так званого закону про медіа. Дякую. Ну, він поки не закон, він законопроект. А от дійсно він так називається. Про медіа. Доброго дня, колеги. Ви знаєте, це одна із вимог, які ми сьогодні оцінюємо в рамках нашого вступного іспиту, ухвалити новий закон про медіа, який відповідатиме директиві відповідній про аудіовізуальні медіапослуги, яка регулює засади цієї політики у Європейському Союзі. В Україні це етап гармонізації законодавства нашого національного із директиви розпочався вже досить тривалий час назад. З 12-го року вже такі активні спроби йдуть, коли напрацьовуються драфти, вони обговорюються, вони отримують висновки навіть якихось міжнародних експертів, але ось останній драфт, який буквально на цьому тижні був схвалений уже до другого читання, таблиця поправок комітет розглянув з гуманітарної політики, так далеко цей законопроект іще не заходив. Версій було дуже багато за ці 10 років, але ми зараз найближче до ухвалення дійсно комплексного регулювання. Що, власне, є тут позитивного, що йде навіть за межі директиви, більше ми регулюємо, і що ми не дорегульовуємо у відповідності з директивою? Ну, по-перше, група робоча, яка почала з 19-го року працювати в новому парламенті, вона вирішила одразу, що буде розширена дія цього законопроекту не тільки на аудіовізуальні, тобто телебачення, радіо і відповідні діджитальні сервіси, телевізійні і радійні, відео і аудіо, так, а і на онлайн-медіа, тобто на текст тобі видання. Це була дуже дискутивна історія в суспільстві, багато хто був проти такого регулювання. Значить, ця сфера була досі ніколи не зарегульована в Україні законодавством. І, звісно, вперше таке регулювання, коли запроваджується, дуже багато недовіри у всіх в цьому процесі. Я думаю, що цей етап такої от недовіри і притирки інтересів ми пройшли вже. І зараз текст є виважений, хороший, значно краще, ніж це було, там, скажімо, 2 роки тому. Це те, що воно понад директиву регулює. Те, що ми не дорегульовуємо, то те, що нам ще після ухвалення закону, а я сподіваюся, наступного тижня станеться, потрібно буде зробити, це ще зміни до законодавства про рекламу. Директива – це документ, який регулює і аудіовізуальні питання, і рекламу. На цих платформах у нас всі рекламні питання винесені за межі закону про телебачення і радіомовлення були, і зараз вони не потрапляють в закон про медіа, вони будуть в окремому законі про рекламу. Туди потрібно ще буде внести зміни для того, щоб нам поставили галочку, що ми виконали повністю цю рекомендацію, вимогу про гармонізацію із директивою. Так, із таких проблемних питань, які могли би виникнути, але, на щастя, Європа нас зрозуміла, це питання захисту наших національних інтересів. Ви розумієте, телебачення, радіомовлення – це ті сфери, де дуже активно і професійно багато років працювала Росія. Знайшли експерти, які працювали над цим питанням, дуже хорошу формулу, як захистити наші інтереси, на що послатися, для того, щоб це питання не було оцінене Європейською комісією як таке, що не відповідає директиві, тому що європейське регулювання, воно більш ліберальне в цьому плані. Ну, це, власне, коротко все. Спасибі. Дуже дякую шановним експертам. Тепер я б запросила основних спікерів, представників уряду, парламенту і міжнародних партнерів. Пані Ольга, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської євроатлантичної інтеграції, ви координуєте роботу від уряду щодо інтеграції до Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, як ви бачите виконання рекомендацій, коли ви очікуєте виконання і наскільки це наближено до бачення організації громадянського суспільства? Дуже дякую. Дякую, пані Ольга. Мені приємно знаходитися у колі РПРу, тому що це для будь-якого урядовця дуже зручно. Тут сконцентрована експертиза по великій кількості напрямків, експертиза великої кількості громадських організацій. І без перебільшення вас дійсно можна називати громадянським суспільством. І мені приємно, що ви все ж таки приділяєте увагу і моніторите професійно рекомендації, зокрема,
щодо подальшого просування в напрямку членства в Європейському Союзі. Європейський Союз є однією з найбільших бюрократій світу, і, мабуть, якщо порівнювати Україну та Європейський Союз як міжлюдські відносини, знає Україну набагато краще і більше, ніж багато політиків, які хотіли її очолювати і брали участь у виборчих процесах. Тому дійсно кожна з семи рекомендацій, яка була надана Європейським Союзом, має величезну тривалу історію, і жодна з реформ, які означені в кожній з семи рекомендацій, протягом багатьох років, навіть десятиріч, не була впроваджена і зреалізована комплексно і до кінця. Тому, власне, незалежно від того, зможемо ми чи не зможемо в кінці року або на початку року сказати, що ми виконали всі сім рекомендацій, за менш ніж півроку після отримання статусу кандидата ми зробили більше, ніж робили усі попередні роки, а враховуючи те, що сьогодні ми маємо можливість зібратись в умовах повномасштабної війни і продовжувати цю роботу, дійсно, це є безпрецедентний процес, який, власне, був інспірований Європейським Союзом через концентрацію семи політичних реформ, які важливі для укорінення в Україні демократії, верховенства права. Перед тим, як дати коментарі по кожній з рекомендацій, я хочу наголосити на одному важливому моменті. Ми також вчора це проговорювали в парламенті з колегами, з паном Олександром. Серед наших міжнародних партнерів є чітко укорінене розуміння, що сім рекомендацій є основним критерієм демократичності України. Вони є так само важливі для євроатлантичної інтеграції, вони також важливі для фінансової допомоги. Тобто, говорячи про їх реалізацію, ми говоримо про процеси значно більші і значущі, аніж тільки членство в Європейському Союзі. І, власне, це, скажімо так, виконання цих рекомендацій – це паспорт зрілості для держави і зелений квиток від того, щоб відійти від інспірованих багаторічними вкидами російської пропаганди і, на жаль, з допомогою наших не дуже вдалих кроків в попередні роки, міфів про те, що Україна є корумпована держава, що у нас немає верховенства права, а також не дотримуються права людини. Тому ми маємо усвідомлювати, і ми, як влада, як уряд, усвідомлюємо чітко важливість цих рішень. Тому зараз я можу сказати, що фактично по кожному з семи блоків є максимальна концентрація політичної волі і пріоритизація цих завдань. 24/7 ми працюємо з парламентом, з міністерствами, з відомствами. Більше того, якщо ви пам'ятаєте, буквально кілька місяців тому я критикувала Європейську комісію і Раду Європи за те, що їх взаємодія з нами не є достатньо оперативною. Ми не встигаємо реалізовувати ті завдання, які ми собі запланували, через брак комунікації, недостатню оперативну роботу. Я сьогодні можу підтвердити, що ми виправили це напруження, і подякувати колегам із делегації Європейського Союзу, із Брюсселя і із Страсбурга за те, що фактично 24/7 у нас є взаємодія, оцінка. Я розумію, що таблиця поправок, наприклад, до закону про медіа, яка складається з 200 сторінок, і відчути, що Європейська комісія вже почала читати українською мовою. Це дуже важливо, і це дуже важливий сигнал до того, що така взаємодія є. Що ж, станом на сьогодні. По кожній з рекомендацій ми почали структурні процеси, які не дозволяють нам вже ніяким чином маневрувати або
гальмувати. Це означає, що і в парламенті вже підготовлені, ну, Олександр скаже про парламентську частину законопроекту. Зі свого боку, я можу сказати, що всі законодавчі ініціативи, які розглядаються в парламенті, проходили і проходять експертизу наших міжнародних партнерів. Ми узгоджуємо спільні підходи і, власне, сподіваємося, що рішення будуть ухвалені. Дуже складним є діалог з усіма стейкхолдерами, але ми розуміємо, що на сьогодні треба ухвалювати закони, як би це не було важко, тому що це дуже важливий вимір внутрішньої політики. Ми сьогодні говоримо не просто про зміни для виконання рекомендацій, ми говоримо про структурні зміни, які десятиріччями різними скликаннями парламенту блокувались. Вчора, не буду називати прізвище, але я думаю, що це був дуже цікавий досвід, один досвідчений парламентар, коментуючи свою негативну думку по закону про медіа, нарікнув, що він всі 5 років попереднього скликання працював над цим законом, але він так і не був ухвалений. Тому, попри складні процеси, ці рішення мають бути ухвалені. Далі дуже важливий блок, який не стосується законодавчої роботи, він стосується інституційної частини, зокрема блоку, який стосується впровадження судової реформи антикорупції. На сьогодні ми також перебуваємо на етапі незворотності. Всі процедури, передбачені законодавством, запущені і щодо відбору членів Вищої ради правосуддя, і щодо формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, також розпочати конкурс на директора Національного антикорупційного бюро, і якраз триває подача документів на цю посаду. Тому, якщо шановне громадянське суспільство має таке бажання безпосередньо долучитись до реалізації 7 реформ, закликає також подаватись, якщо ви відповідаєте критеріям. Для нас ключовим в цих інституційних процесах є те, що всі конкурсні комісії, до яких входять міжнародні експерти, національні експерти, забезпечили свою безперешкодну діяльність. Ніхто з влади, з політиків не втручався в цей процес. І я особисто щаслива, що нам не довелось втручатись в цей процес, так само, як і наші міжнародні партнери не мають жодних нарікань стосовно функціонування цих комісій. На даному етапі справа за технічними процесами, які мають бути завершені і щодо судової реформи, і щодо відбору директора антикорупційного бюро, ми не бачимо тут ніяких суттєвих перешкод. Як політик, як профільна віцепрем'єрка, я закликаю і органи судового врядування, і конкурсні комісії до того, щоб максимально оперативно проводити всі необхідні процедури, оскільки, на жаль чи на щастя, для нас, урядовців, на щастя, робота сьогодні цих органів безпосередньо пов'язана з європейською інтеграцією, безпосередньо пов'язана з ухваленням рішення про оцінку України вже на початку наступного року. Тому це питання, які виходять за межі тиску або не тиску на незалежні гілки влади, це питання особистої цивільного поклику громадян. Так само ми достатньо добре рухаємося в напрямку комплексної реформи правоохоронних органів. Колега говорив, що на площадці генерального прокурора, офісу генерального прокурора, створена група. Ми сьогодні маємо пропозиції від всіх правоохоронних органів, коментарі і взаємодію з Європейським Союзом так само, і до кінця року представимо відповідний план. Тож, звичайно, з певного ракурсу можна сказати, що ми перебуваємо в процесі, але всі рішення, які вимагали політичної волі, ухвалення рішень парламенту, уряду або запуску системних процесів в державі, вони здійснені. І тому ми закликаємо лідерів Європейського Союзу 15 грудня на засіданні Європейської Ради дати імпульс щодо оцінки України по 7 рекомендаціям вже на початку року, щоб ми витратили час до кінця 2023 року для підготовки до перемовин і додаткових імплементаційних заходів по 7 рекомендаціям. Дякую.
Дуже дякую вам, пані Ольга, і дякую, що ви часто відвідуєте наші заходи і відкриті до діалогу із коаліцією РПР, з іншими організаціями громадянського суспільства. Я знаю, що вам треба йти на засідання уряду, тому трошки зміню регламент і пропоную поставити одне-два питання до пані Ольги, якщо є в залі від журналістів. Сергію, будь ласка. Сергій Сидоренко, Європейська правда. У мене запитання про прогнози. Чи можете ви поділитися прогнозами термінів виконання, коли ми можемо очікувати на нехай не офіційне визнання з боку Єврокомісії, що ми всіх 7 пунктів виконали, але щоб ми могли самі заявити з бумажками, з документами, з підтримкою громадянського суспільства, що от у нас вже є виконання всіх 7. Дякую. Тут важливо мати баланс, тому що ми розуміємо, що за будь-якою заявою України буде слідувати оцінка Європейської комісії, тому важливо, щоб у нас не було великого розриву в цьому напрямку, тому ми і хочемо, власне, щоб таке рішення було ухвалено 15 грудня. На жаль, не все залежить від уряду, парламенту або президенту, але все, що можна було зробити на цьому етапі по цим рекомендаціям, воно вже зроблено. Дуже дякую. Я так відчуваю наше дискусії. Тобто ми вже виконали 7 рекомендацій, я не зрозумів. Чи за 6 днів виконаємо? Слухайте, у нас ще є час, станом на зараз ми в процесі по більшості рекомендаціям, але рік триває, і я думаю, що ще може бути дуже багато позитивних новин. Дуже дякую. Я прошу наступних спікерів виступати 5-7 хвилин. Можливо, пані Ольги ще залишиться час відреагувати. Або якщо є ще одне питання, немає. Я запрошую пана Олександра Корнієнка, першого заступника голови Верховної Ради України. Пане Олександре, левова частка виконання рекомендацій лежить на парламенті. Наскільки ви оцінюєте, що євроінтеграційні закони проходитимуть легко чи ні? Чи потрібні якісь зміни, наприклад, до регламенту Верховної Ради? І де громадянське суспільство вам ще може допомогти? Дякую. Так, доброго дня. Дякую за запрошення на цей захід. Хочу сказати, що ми... Дуже, дуже гарна тенденція, що ми в процесі виконання 7 рекомендацій вже відходимо від такого раніше популярного в нашому суспільстві і в країні розділення там на владу законодавчу, виконавчу, якісь дискусії там. Це притаманно для парламентських демократій, це нормально, мабуть, але от саме в питанні виконання рекомендацій ми дуже працюємо тісно з урядом і фактично ми прийняли таке внутрішнє неформалізоване рішення, що курує цей процес уряд. Це логічно відповідно і до законодавчого забезпечення взагалі всього процесу євроінтеграції. Але ми вивчали досвід колег з балканських країн, з прибалтійських країн і прийшли до того, що все-таки уряд має мати таку провідну роль в цьому. Також хотів би зазначити щодо інституційної складової, що дійсно внесено законопроект 8242, ми очікуємо від громадянського суспільства експертизи щодо нього. Це щодо досить суттєвих змін до регламенту, які будуть пришвидшувати процес розгляду євроінтеграційних законів, але вже є дискусія в залі щодо цього, тому що так влаштовано законодавство про Верховну Раду і Конституція, і всі роз'яснення КСУ, вони якби не спрямовані на те, щоб нехтувати правами окремих депутатів на користь швидкості процесів. Тому ми перед такою дилемою, ми не можемо зараз говорити про зміни в Конституції під час воєнного стану, ну і в принципі під час цивільного стану ми про них довго говорити, вони вносяться 2 сесії, але швидше за все у нас буде ще окрема битва за процедуру євроінтеграційних законів з опонентами євроінтеграції. Такі люди, на жаль, в парламенті теж є, але є цілі фракції, які вважають, що євроінтеграція має відбуватись не так швидко, не так інтенсивно, якось там більш вдумчиво, і там над цим треба багато років працювати. Це нормально, євроскептики є в кожній країні, ми їх визнаємо і шануємо як опозицію, але точно така битва буде. Тепер щодо рекомендацій, там, де є участь парламенту.
Дійсно, те, що стосується деяких своїх задач, ми вже їх виконали. Парламент ще достатньо давно обрав своїх представників до Вищої ради правосуддя за нашою квотою. І всі пам'ятають, яка була дискусія і в залі, і в громадянському суспільстві. І все-таки ті кандидатури, які потрапили, вони повністю задовольняють всім вимогам і громадянського суспільства, і партнерів, і нашим, і депутатів, і так далі. Тим самим я не хочу, звичайно, тиснути на незалежну судову гілку. Це незалежна гілка, ми не можемо на неї тиснути. Але ми будемо висловлюватись в руслі того, що парламент показав приклад. І можна далі цей приклад іншим гілкам влади, так би мовити, продовжувати. Да? Ми не тиснемо на кількості, на персоналі. Це суверенне право суддівського корпусу, але точно треба рухатись і треба проводити відповідні з'їзди. Це стосується не лише, наскільки я знаю, суддів, а ще й адвокатів, да, і вищих учбових закладів. Там всім є, скажімо, над чим попрацювати. Знов-таки, повертаючись в минуле, влітку 21-го року, це не було дуже simple task проголосувати взагалі реформу ВРП і ВККС. Всі це пам'ятають. Да? Але ну, якщо ми вже всією країною намагаємось кудись трансформуватись, реформуватись, давайте всі за це брати відповідальність, всі гілки влади. Щодо процедури відбору і відразу і меншини, в мене є такі оптимістичні сподівання, що наступного тижня ці закони будуть в цілому проголосовані в другому читанні. Відповідно, 7662 у повній відповідності з рекомендаціями Венеційської комісії. А нацменшини, в нас ми очікуємо висновок Ради Європи. Ми його очікували 6-го, сьогодні 9-те, ще чекаємо, може десь іде. Але треба розуміти, що я не буду такий обережний, як експерти. Да? Оцей баланс між інтересами держави зараз, національної безпеки і виконанням хартії регіональних мов і конвенції про захист прав меншин, він зараз ну, дуже такий якби дискутивний. Тому що зрозуміло, що якби ми обговорювали законодавство про національні меншини до 24 лютого, навіть до 24 лютого, це була б одна розмова. Якби ми його обговорювали до березня 2014, це взагалі була б третя розмова. Да? Але ми не можемо не виходити з того контексту, де ми перебуваємо. Тому ми, скажімо так, на рівні зауважень Ради Європи, я особисто цим займався, я особисто був в Страсбурзі на консультаціях з експертами Венеційської комісії, які давали попередні висновки на освіту на мову і висновок на цей закон, цей, от, як ви кажете, який не є публічним. І ми досягли розуміння по багатьом пунктам. Ми збільшили права меншин, прогарантували їм права на мирні зібрання, про що була дискусія довга. Тому що в нас Конституції вони ніби є для всіх громадян, але конвенція визначає, що має бути ще окремо для меншин. Ми попрацювали над шляхами вирішення освітнього питання. Ми внесли освіту, приватну освіту мовами меншин. Це вже досить серйозний крок. Да? Але зрозуміло, що буде далі дискусія тривати щодо імплементації положень, пов'язаних з освітою, з мовою. Окремо щодо інституційної складової, знов-таки в дусі і в букві нашої Конституції не є створення якихось окремих органів для когось, да, дорадчих. У нас є єдина система консультативно-дорадчих органів, і вона може включати і органи, які забезпечують права меншин. І це, якби, експерти теж визнають, що це ваше правове поле. Да. Але, знов-таки, конвенція каже, що їм треба окремі органи, окрема реалізація політичних прав. Знов-таки, з огляду на українську традицію, ситуацію, ми зараз не можемо говорити про таке представництво політичних прав, як, наприклад, в Румунії чи в Угорщині, де є окремі депутати від меншин в парламенті. Да? Ну, нам Конституція просто не дасть це зробити. Тому тут така дискусія, вона триває, але я впевнений, що колеги з Європейської комісії нас будуть розуміти, і ми будемо далі вести цей діалог. Щодо законопроекту про медіа, тут складніша ситуація, тому що на відміну від попередніх двох законів, він має дуже багато правок, дуже багато дискусій. Тому ми працюємо над тим, щоб він наступного тижня вийшов в зал. От прямо вчора працювали, сьогодні будемо працювати, і на вихідних, мабуть, будемо працювати, але є певні побоювання, що надмірна політизація цього процесу може нам завадити. Паралельно ми згодні з зауваженням про рекламу, і профільний комітет працює над тим, щоб на наступному тижні буквально спрямувати драфт законопроекту до Ради Європи, на те, щоб отримати фідбек і внести вже
до кінця року символічно внести цей закон в роботу, щоб в січні ми вже могли там за нього в першому читанні, наприклад, голосувати. Там попередньо очікується менше правок, ніж по базовому законопроекту про медіа. Що стосується ще пари буквально коментарів таких інституційних і загальних щодо антикорупційної політики, і ну тут короткий я зроблю виступ. Я думаю, ви знаєте, що є буква рекомендацій, є дух рекомендацій. Да? Якщо по букві, то там нічого не вказано, наприклад, про повернення декларування. Але щодо духу, ми всі розуміємо, і це нам на це вказують партнери не лише з Єврокомісії, а й з Сполучених Штатів, наприклад, що ми маємо працювати над поверненням системи декларування. Є законопроект не кого-небудь, а голови коаліції пана Арахамі, над яким ми зараз працюємо, з тим, щоб досягти згоди хоча б до часткового повернення для топ-персон, або з виключеннями, або з закриттям реєстру. Ну, тобто якісь механізми захисту 300 тисяч декларантів, да? Розуміючи, що є тисяча декларантів, до яких увага найбільше, вони точно мають бути задекларовані, і прозоро це має бути, і НАЗК має мати змогу працювати разом потім з колегами, можливо, з іншими, не дай Бог. Але щодо термінів, ми розуміємо, що, звичайно, вся система налаштована все-таки на 1 квітня, тому ми будемо працювати з тим, щоб до 1 квітня це вступило в силу. Тому що інакше, ну, посеред року і колеги з НАЗК, і вони будуть потім нас сварити, що ми не дали їм достатньо інструментарію, це буде так не зовсім клір. Тому це є на столі, це є в дискусії, і це обов'язково, можливо, не на цій, не на цьому тижні, тому що це такий євроінтеграційний буде у нас акорд, а от там далі, то я думаю, що в січні ми до цього повернемось. І буквально одне слово про реформу МКУ, теж в дусі рекомендацій, нема формальної рекомендації, але в нас є на столі законопроект 5431, який ми намагаємось довго вже просунути, це комплексний законопроект по реформі антимонопольного комітету. Поки є проблеми теж там з правками і з позицією колег з опозиції, але будемо працювати над тим, щоб він рухався. Так само десь в більш далекому горизонті у нас є законопроект про реформу наглядових рад і корпоративного управління. Це теж стосується боротьби з так званими представниками олігархічного бізнесу чи великого. І знов таки, я думаю, що наступного року ми будемо давати на цьому ход. Механізми комунікації з великим бізнесом – це гарне питання. Є штук 5 законів про лобізм різних законопроєктів. І Качури, там, і різних інших колег. Але, ну так, знов таки, комунікаційно і ідеологічно під час війни поговоримо про лобізм. Ну, я не впевнений, що це суспільство зараз буде адекватно сприймати. Давайте обережно з цим. Можливо, якісь кроки щодо аналітичної роботи ми проведемо і ви проведете, але тут я би поки що був більш обережний. Дякуємо РПР і всім організаціям за нашу активну участь. Ми знаємо, що на рівні комітетів багато співпрацюєте. І, звичайно, керівництво завжди теж радо буде працювати з вами над тими задачами, які є. Дякую. Дуже дякую за виступ і за ваші слова. Я запрошую Артура Гібала, керівника політичного відділу делегації ЄС в Україні. І, пане Гібала, скажіть, як ви бачите зі сторони Європейського Союзу виконання рекомендацій України? Я впевнена, ви добре знаєте внутрішню кухню. На що українській владі і організаціям громадянського суспільства варто звернути увагу? Дякую. Дуже дякую за запрошення, за цей захід. Я буду говорити англійською, я перепрошую, це буде простіше, я думаю, для вас також ясніше. So, again, many thanks for this timely discussion. Дуже дякую за цю продуктивну дискусію, дуже дякую за запрошення і civil society role in this process. We are discussing several recommendations, which are, I think, created partly thanks to our cooperation also with civil society. So you are our, I would say,
watchdogs and kind of cooperation and coordination with you gives us also, as the European Union EU delegation here on the ground, a lot of understanding what needs to be done and what can be done in this different Різних напрямках. So with this, coming to the seven recommendations, as was mentioned by my colleagues, including by Deputy Prime Minister, seven recommendations are important for many processes. First of all, of course, EU integration, Euro-Atlantic integration and others, but we see it mostly as a fundamental effort to reform Ukraine. And I think that's something that was at the core of the creation of the seven. Most of these 7 points are not new, as you know, for Ukraine, for us. Those are fundamental reforms that were discussed or partially, let's say, discussed and implemented in years. So the main, I would say, idea behind the seven recommendations was to pin down this main seven reforms and try to make them as comprehensive and as irreversible as possible. So that's, I think, the really essence of the seven recommendations, which we are discussing here. So by this, we hope that we will anchor Ukraine even more to the EU. We will modernize this Ukraine even more and align it with the EU processes. For example, judicial reform, as you know, we raised the judicial reform, which are basically two first points of the recommendations here. Long time, it was called even by some of our leaders, including High Representative, as mother of forms, as this has indeed overarching consequences on all other reforms and could, let's say, in the future allow other reforms to move forward. If I'm not mistaken, even President Putin in one of his speeches mentioned the judicial reform as one of the problems. So I would only say that this only shows how much this reform is important and how much we also see this reform as an important kind of overarching issue for the modernization of Ukraine and alignment with the EU. Ukraine, so that's for the essence of the, let's say, of the seven recommendations. In terms of implementation, of course, I cannot say much. I don't have mandate for this. This will be properly assessed by the Commission next year. But what I can say definitely and confirm what my colleague said, that we are in very close touch with our Ukrainian colleagues, officials, 24 hours, 7 days a week. So even EU bureaucracy is somehow adapted to these conditions. Я можу сказати, що ми дуже швидко вивчаємо українську мову, також в Брюсселі, тобто це правда. So I think this is very good sign, and all of the seven recommendations we are really in constant touch and try to adapt and to make it, let's say, happen as much as possible. Then maybe one thing we see already as a positive element of this recommendation is the devotion and determination of Ukrainian and Ukrainian officials to, let's say, implement this seven step. And we really see a lot of, let's say, energy behind a lot of efforts. And I think that's already a very positive effect of the seven recommendations, and we really admire this and welcome very much. Here, of course, the speed is very important, and we kind of welcome the speed, but the quality is also important. So we insist that we do the quality, let's say, reforms to make sure that these laws or the actions that need to be taken, they are really kind of meaningful and to some extent irreversible. So we would not need to come back to adopt new laws or amended laws in the future, because that would be a bit of a challenge, I think. Then
I can only say in general, as far as we see also here, being in Kiev from a delegation perspective, that we are not only in very close and good cooperation, but we also consider that the implementation is moving forward. Of course, with different, let's say, moments here and there, that's normal, but in general, I think we're very kind of fond of how this is going forward. On different reforms, you mentioned the judicial and anti-corruption, money laundering. There are some issues, but we are again in touch with Ukrainian officials. We try to stress them. We think also that it's very important and welcome that the topical organizations like Venice Commission, like Council of Europe, are, let's say, in this process, because for us also we cooperate with them very closely on some issues. So as a general, let's say, statement, as far as I can say, again, I can repeat that we are very fond of this way of working, and I hope we will also manage with the EU bureaucracy to do it in this way. Let me only say two also additional things. Of course, fulfillment of the seven recommendations is extremely important, as I mentioned, especially, first of all, I would argue, for the reform of Ukraine and for Ukraine itself, and for the modernization of the country, and then, of course, for the further process of integration. But at the same time, of course, this does not mean automatically opening of negotiations with the EU. As you know well, for this we need a council unanimous decision. This is only kind of a first steps to the further discussions. However, I think again, looking at the dedication let's say, determination of the implementation of these reforms, I'm pretty sure here from Kiev that we will find a way to open these negotiations sooner than many think. The implementation, let's say, the meaningful implementation will definitely help, as it was referred here, very much to do it. So it's seven recommendations. It's not the first exam, I think, as in the title of this this conference for Ukraine on the European path. It's one of the exams only. There will be many others, I hope, sooner than later, and we are here again to help you very much in the delegation in the EU. And I hope we'll continue in this move. Thank you very much. Дуже вам дякую і дякую за підтримку Європейського Союзу Україні, особливо в контексті повномасштабної агресії війни Росії проти України. Я запрошую пана Марчіна Валецького. Пане Валецький, ви буквально нещодавно приїхали до України і очолили Офіс Національного демократичного інституту, але вже дуже швидко почали допомагати і українським громадським організаціям, і спілкуватися з представниками парламенту, уряду для подальшого розвитку демократії в Україні. Скажіть, будь ласка, як міжнародні організації, зокрема такі як NDI, можуть допомогти в подальшій інтеграції України до ЄС? І я б хотіла, щоб ви прокоментували ту тезу, яку сказала пані Ольга Стефанішина на початку, що виконання цих семи рекомендацій – це, власне, є про демократію. Дякую вам. Щиро дякую, пані Ольга. Доброго ранку, колеги. Рад вас бачити, друзі. Дякую, пані Олександре, за ваш виступ. Як Артур це почав уже, ми вивчаємо українську мову, але я взагалі в Україні працюю від 1999 року, туди чуть-чуть для мене легше. Но я не хочу залишати перекладача, щоб мені було погано, я буду виступати англійську мову, щоб вони себе почули дуже важливі. Very good morning to all of you, and Olga, thank you very much for organizing this event. It's a great pleasure to support you. Many thanks to our donor USAID for making this event possible. Let me start with my personal observation. Дозвольте почати з особистого спостереження. Я працював у понад 55 країнах у всьому світі. І хочу підкреслити, що я ніколи не бачив такого сильного, потужного громадянського суспільства в Україні. І це таке благословення для України, тому що зараз Україна проходить через величезні процеси. Війна, виконання рекомендацій, євроінтеграція, модернізація, відбудова, і це все водночас. І
як ми намагаємося говорити, країни генераторів не зможе перемогти країна дегенератів. Це ви генератори ідей. Це зрозуміло, що civil society are generators of the idea. And I know that both the government and the Верховна Рада are heavily relying on the support. I would really like to ключові каталізатори цих змін. І я дуже вдячна за те, що тут зібралися представники громадянського суспільства для цієї ситуації. От ще кілька коментарів. Якщо подивитися на опитування НДІ, ми бачимо величезні зміни динаміки. У вересні 2021 року 58% людей підтримували членство у ЄС. Зараз 92% українців підтримують членство в Європейському Союзі. Я сам із Польщі, і у нас ніколи не було таких цифр, навіть в Польщі. Хоча Польща була дуже проєвропейська на момент вступу. Я думаю, що я всіх також підтримую в тому, що вони сказали, що ми бачимо дійсно значні прогреси у виконанні рекомендацій. Досі є чимало зауважень, є певні побоювання, є коментарі щодо процесу збору суддів до Конституційного суду. І це нормально, коли ми працюємо над такими фундаментальними реформами. Я працював з Венеційською комісією 10 років. Ніколи не буде ідеального законопроекту. Завжди будуть якісь зауваження. І ще один момент, який треба зауважити, це те, що у нас чудова співпраця із Верховною Радою, з паном Олександром, хочемо особисто подякувати. And you know, we will make sure that when we work together, NDI, Верховна Рада, European Parliament, we will create a platform for reaching consensus. Верховна Рада, уряд і міжнародні організації могли досягти консенсусу, тому що в Україні зараз стоїть дуже важливе завдання, і всі мають працювати разом. Розуміється, від 23 листопада Європарламент визнав Росію державою спонсором тероризму. У нас немає сумнівів, що одна із цілей російського вторгнення – знищити українські демократичні інституції. Росія розуміє, що демократична, успішна Україна ЄС була б найбільшим каталізатором змін і трансформації на решті пострадянського простору. Тому Росії не вигідні українські реформи, українська демократизація. Нам треба виграти війну у всіх аспектах, не лише що стосується саме війни на фронті, а також це війна у відбудові, війна у демократизації, війна в євроінтеграції. І ми спостерігаємо зараз, що цінності, які сповідує Україна, вони дуже близькі до цінності, які сповідує Європейський Союз. Вони не лише європейські, вони також є трансатлантичні. І демократія в цьому випадку є абсолютно фундаментальним аспектом. Ми не можемо опинитися в ситуації, коли у нас буде одна виконуюча партія. У нас має бути плюралізм, плюралізм – це один пункт, рівність. Ми бачимо, що змінюється ставлення до рівності у суспільстві. Бачимо, що визнається роль жінок, що включають різні соціальні групи. Також верховенство права. Верховенство права, безумовно, є таким ключем всіх проблем, і тут в Україні також є певні проблеми, зокрема, коли йдеться про судову незалежність. А судова незалежність – це дійсно ключ до решти реформ. Але загалом я можу сказати, що ви завжди можете покладатися на підтримку НДІ, і я вас запевняю, що пан Олександр, ми активно працюємо над цим. Ми вчора зустрічалися, на сьогодні буде ще одна зустріч, і ми чому як найактивніше, щоб забезпечити успіх України? Дуже дякую, пане Валецький. І я би хотіла сказати слухачам, які нас дивляться на трансляції на YouTube і на сторінці Facebook-сторінці Коаліції РПР, будь ласка, пишіть питання до всіх наших спікерів, і ми постараємось їх поставити. І я запрошую Ігоря Бараковського, я першу чергу вас запрошую як співголову Ради Коаліції РПР, яка об'єднує 26 організацій. Скажіть, будь ласка, як далі рухатиметься українське громадянське суспільство, наскільки воно консолідовано у співпраці з парламентом, з урядом і в просуванні подальшої інтеграції до ЄС? Дякую.
Це дуже складне питання. Я, чесно кажучи, хотів би почати перш за все з подяки своїм колегам по громадянському суспільству і подякувати не в цілому громадянському суспільству, абсолютно конкретним його, ну давайте скажімо так, частинам. Перш за все, я хотів би подякувати тим громадянським активістам, які добровольцями сьогодні пішли на фронт, які захищають сьогодні Україну, які віддають своє життя, які роблять те, все можливе для того, щоб Україна збереглася як Україна. А ми розуміємо, що це збереження демократичної України, проєвропейської, з усіма відповідними наслідками. Я хотів би щиро подякувати тим волонтерам, які сьогодні допомагають українським українцям, які найбільше постраждали від військової агресії. Вони віддають свій час, вони віддають свою душу, вони віддають свої гроші. І, звичайно, тут ми вдячні за ту допомогу, яку нам надає сьогодні Європейський Союз, наші американські партнери і багато чого іншого. Я хотів би подякувати окремо тим волонтерам і тому громадянському суспільству, українському народу за те, що вони допомагають сьогоднішнім Збройним силам. І, знаєте, в мене є, от, як у експерта, дуже таке велике бажання провести невелике дослідження, порахувати, скільки грошей сьогодні українське суспільство переказало на допомогу ЗСУ, переказало на допомогу іншим людям, і мені здається, що ці гроші будуть не меншими, ніж допомога окремих наших закордонних партнерів. Я нікого не хочу виділяти, але в мене є таке враження, що ми сьогодні можемо говорити про окрему народну економіку, яка підтримує сьогодні країну. Тепер те, що стосується те, чим ми займаємося, і сьогодні дуже важливо, звичайно, це захист України, це відновлення України, і, звичайно, певною мірою мені дуже хотілося, щоб українське громадянське суспільство зберегло свій інтелектуальний потенціал. Те, чим ми сьогодні займаємося, це фактично ми намагаємося захистити ті фундаментальні засади, ми намагаємося далі розвинути те, що називається демократією, взагалі рухатися далі. Я прекрасно розумію застереження, про які говорив пан Олександр Корнієнко. Чому? Тому що війна сьогодні показала, по-перше, нові проблеми, з якими ми ніколи не стикалися, і дуже хочеться, щоб ми ніколи більше не стикалися, але ну, життя покаже. Але з іншого боку, війна також показала наші застарілі проблеми. Проблеми, пов'язані з нереформованістю, проблеми, пов'язані безпосередньо з великим рівнем політичної іншої корупції, ну давайте чесно про ці речі, так сказати, говорити, да? Проблеми, пов'язані з культурною, соціальною і багатьма іншими, так сказати, політиками, і очевидно, це якраз той момент, коли ми повинні приймати дійсно фундаментальні рішення. Тобто я прихильник того, що реформи ніколи не робляться тоді, коли всім добре. Да, важко уявити собі реформи там десь там на Гаїті, так сказати, на сонечку і так далі, значить, на Кайманових островах. Да, і реформи якраз робляться тоді, коли дуже важко, коли немає ресурсів, коли люди просто гинуть, і коли ми робимо те, так сказати, що ми ніколи б не робили за нормальних умов. І в цьому зв'язку, я думаю, що якраз от дійсно, коли ми говоримо про рішення, ясно, що сьогодні все для фронту, все для перемоги, все для України, це зрозуміло, але з іншого боку, воно дуже важливо дійсно зберегти оцей самий демократичний поступ, і я думаю, що якраз громадянське суспільство тут буде не просто захисником цієї демократії, воно буде активним учасником, воно буде співпрацювати з владою. І от взагалі сила громадянського суспільства в тому, що ми всі різні. У нас є свої інтереси, у кожного свої групи, у кожного свої стейкхолдери, як дуже люблять говорити наші, так сказати, партнери. Да? Але, тим не менше, ми сьогодні сконсолідовані. І ця консолідація дуже проста. Це перемога, це демократія і це успішна повоєнна відбудова України, яка буде, з моєї точки зору, не просто викликом для України. Це буде цивілізаційним викликом для України, не меншим, ніж вступ до Європейського Союзу. Дякую. Дуже дякую. Я пропоную переходити до частини питань і відповідей, якщо в когось такі є. Почнемо з журналістів. І також хотіла би сказати, що, на жаль, пані Ольга мала йти до уряду, ми її відпустили на роботу, але з нами є Іван Горняк, який заступник директора урядового офісу з питань європейської євроатлантичної інтеграції. Десь він ще не був. Він був, ми його, якщо що, знайдемо зараз. Да, і тому, можливо, прийдеться відповідати за уряд йому. Сергію. Пане Олександре, у мене до вас запитання про закон щодо відбору суддів КС. Ми зараз бачимо, що є, м'яко кажучи, не згода з боку представників громадянського суспільства, які є профільними у цих питаннях.
Вони вважають, що просто виконати рекомендації Венеційки буде мало для того, щоб була згода. От я бачу, що представники міжнародних структур також кивають і знають про цю проблему, зокрема щодо обов'язковості того, щоб бралися до уваги, чи як там висновки групи експертів. Як ви вважаєте, чи можливо зробити цей закон більш амбітним, ніж рекомендувала Венеційка, зокрема щодо обов'язковості врахування висновку РГЕ? Чи ви дотримуєтеся до того, що це має бути от, власне такий, як рекомендувала Венеційка? І якщо можна інший, зовсім з іншої теми, ви згадали про необхідність повернення декларування, що в принципі логічно, а є ще такий момент, чи не думаєте ви, що цією умовно нагодою варто скористатися для того, щоб в принципі переглянути систему декларування? А зокрема, ну раніше неодноразово лунали сумніви в тому, що чи потрібно всім 300, там скільки їх тисяч декларується, мати публічні декларації. Можливо, ну в принципі, навіть не лише на воєнний стан, а загалом зробити трошки іншою цю систему. Чи це дискутується, чи ні? Дякую. Дякую, пане Сергію. Я почну спочатку, з кінця, це, тому що більш зрозуміла історія. Дивіться, ну у нас же зобов'язання по декларуванню, це зобов'язання без візу. І у нас кожна реформа підв'язана під конкретні наші з боку партнерів конкретні кроки. Я думаю, що з огляду на те, що вона вже працює 6 років, да, от, ну, навіть незважаючи на те, що під час воєнного стану вона закрита і не, там, не так працює, як раніше, все одно колеги, от, і депутати, і я, там, ми подаємо декларації, якби, там, за 2021 рік подали майже там, ну, більшість людей, да, хтось вже готується за 2022. Тобто є вже ця звичка в елітах. Да. І це, ну, певною мірою вже важко буде там, ну, якби, якось реформувати, відкручувати назад і так далі. Я б не говорив про це. Я б говорив про більш якусь гармонізацію роботи органів між собою, да, от, про те, що у нас все-таки запрацювала нарешті, як колеги казали, спеціальна антикорупційна прокуратура, і виявилось, що дійсно дуже багато протоколів, які передавало НАЗК в САП далі або в НАБУ, вони можуть мати хід далі кримінальний. Да? І це нормальна новина, це гарна новина, значить ця система працює. Але виявилось, що і деякі протоколи, вони мають кримінальний хід, але потім у мене питання, чи не витрачаємо ми на справи ціною в 150 тисяч гривень ресурси нашої антикорупційної машини. Да? Тобто тут треба говорити про ефективність. Да? Тому що, наприклад, ну, є питання там, суспільства завжди щодо співвідношення витрат на антикорупційну систему і її ефективності. Зараз під час війни це питання, до речі, набагато краще просунулося в бік позитивний, тому що і за рахунок конфіскації, і за рахунок роботи, там, наприклад, представників силового блоку НАБУ на фронті, да, це вже все воно, ну, зняти ці питання, що це якісь непотрібні органи, вони нічого не роблять. Там, да. Тобто зараз буде інша дискусія. Вони потрібні, але як вони мають працювати? Тому я думаю, що тут дискусію краще проводити в напрямку ефективності системи. І, до речі, у нас там є законопроекти в комітеті щодо там покращення інституційної спроможності САПу, там щодо прокурорів з фронту повернути і так далі. Це ж все от про це. Щодо 7662, дивіться, ну вже було засідання комітету. Я думаю, що це комітет правової політики, це, знаєте, не той комітет, який ми можемо там збирати, розбирати, давайте ще там 5 разів зустріти. Там поважні люди, вони там доктора наук у більшості, академіки, частина з них. Да, фахові очолює колишній суддя Масло, фаховий, дуже молода людина, там з гарною репутацією. Тому я думаю, що от в розрізі цього комітет точно буде спиратися більше на висновки Венеційської комісії. Тому що якщо ми вже, я вибачаюсь, починаємо в соціальних мережах дискутувати в коментарях про цінності і ступінь адекватності висновків Венеційської комісії, я не впевнений, що це та дискусія, яка нас буде кудись рухати в правильний бік. Давайте все-таки якісь максимуми лишати хоча б для себе. Да? Ми ж не обговорюємо ці 7 рекомендацій. Да?
Ми ж не кажемо, це погана рекомендація. Це, ми кажемо, от є 7 рекомендацій, вони викладені в думці, да, Єврокомісії. Ми там працюємо над їх імплементацією. Якщо і Венеційська комісія, ну це поважний орган все-таки. Я взагалі, ну, для мене дивна ситуація, що ми маємо як влада адвокувати цей орган, його захищати, казати, що він робить правильні висновки. Ну, мені здається, завжди попередні 30 років в Україні навпаки було. Що Венеційська комісія щось казала владі, владі це не подобалось, і на ефірах представники влади, там, опозиції, різних політиків розказували, що от Венеційська комісія, це далеко від нас, ми там не будемо їх слухати, чи будемо слухати не так, як треба. Я думаю, що тут треба зберегти цю, цей момент поваги до цих рекомендацій. З іншого боку, ми розуміємо побоювання громадянського суспільства, і ми працюємо, ну, з колегами із комітету, і, можливо, в залі будуть якісь правки ставитись, тому що у нас закони такі, закони вони не проходять в одну секунду, тобто буде обговорення в залі, будуть правки, і, можливо, серед тих правок буде кінцева модель дещо змінена в бік покращення, так як це було, до речі, з ВРП, всі пам'ятають, що це вирішувалось в залі. Тому, ну, будемо над цим працювати. Для нас головне розуміти, що, в принципі, я думаю, що прийняття 7662 – це вже крок вперед великий, тому що до цього процедура, ну, відбору суддів Конституційного суду, вона, та, що зараз є, вона там родом з 90-х років, я вибачаюсь, там нікого не хочу образити, але вона досить така проста, скажімо так. Коли в нас вже більшість судових органів обираються іншим чином, через етичні комісії, через там комісії за участю іноземних експертів, да, то точно ми маємо під це підходити. З іншого боку, нам треба не забувати, що Конституційний суд – це все-таки незвичайний суд. І це єдиний орган, який мало того, що трактує Конституцію, ще так виглядає пересічному парламентарю, яким, наприклад, є я, такий неофіт, да? Ще так виглядає, що за ці 25 років поруч з Конституцією Конституційний суд ще написав велике, ґрунтовне і дуже таке помічне роз'яснення Конституції. Як вона працює тут, як тут. Такий коментар науково-практичний, але він прямої дії, на відміну від науково-практичних коментарів. Тому говорити, що цей орган точно має бути професійний, якісний, там довічне обрання, там багато питань, які його закривають. Ну, його важко ротувати, да, тому що туди потрапляє суддя, він там до 65 років вже знаходиться. І це можуть бути там десятки років. Але треба розуміти, що ми маємо забезпечувати відповідність Конституції, відповідність тим засадам, які в нас є. Я, як один з співавторів реформи децентралізації конституційної, я там 3 роки займався тим, щоб ми шукали консенсус там з громадами, самоврядуванням. І в мене основний висновок був, що Конституція, вона ж не висічена зі скрижалю. Її треба все-таки змінювати час від часу. Да? Але поки що немає у нас таких серйозних, крім судової реформи при Порошенку, да, при от, в минулих роках, не було випадків от, системного от, чи такого зміни, які були пов'язані не з якимись подіями в країні, революція, Майдан, там, Янукович, відкрутили, повернули. Да? Тобто завжди для зміни в Конституцію, для такої от ґрунтовної, треба якісь от такі великі зворушення. Мені здається, що повоєнний час якраз буде можливість це переламати і серйозно подивитися за 25 років, що працює, що може щось на щось подивитися, переосмислити. Тому Конституційна комісія має, ну, активніше бути в цьому напрямку, я думаю, що вона буде. Але це, звичайно, як правильно кажуть наші колеги, зараз всі сили, і дякую, пане Ігор, що ви про це теж акцентуєте, зараз всі сили на перемогу. І зрозуміло, що якщо 91%, 92% українців хочуть вступати в Євросоюз, а немає, ми аналізували, в жодній країні не було такого рівня підтримки на вступі, то, звичайно, це складова зараз перемоги, це не просто якийсь там геополітичний процес. Да? Це те, за що хлопці зараз гинуть на Сході. Ми це теж всі розуміємо. Тому маємо рухатись, водночас зберігати нашу відповідність нашому законодавству Конституції, водночас критикувати, ставити під сумнів і працювати над майбутнім змінами в Конституцію, зокрема і в законодавство. І водночасно вести діалог з партнерами щодо всього розмаїття нашої взаємодії, тому що ми якби займаємось 7 рекомендаціями, політичний процес, а поруч там комісар з економіки каже, що треба квоти зменшити.
і так вже ми якось вступаємо в ширшу дискусію. Ми вже бачимо, як це працює, ми готові да, до цих дискусій, але ми готові привносити в європростір. Ми вже, я думаю, це робимо, тому що ну, насправді економічно, і політично, ідеологічно. Ми все-таки зараз теж трошки надихаємо деякі країни, я бачу, і надихаємо на зміну цих підходів. Принагідно дякую, пане Сергій, вам і редакції, тому що профільних видань не дуже багато по цій темі, можна сказати одне, тому дякуємо вам за вашу роботу. Дайте ми його реформуємо, а потім вже там будемо підпадати під нього чи не підпадати. Дуже дякую. Я відчувала, що питання Конституційного суду може бути одним з найбільш гарячих сьогодні. Якщо Олександр Марусяка, він з нами на зв'язку, є коментар, прошу мені повідомити. І немає, можу... Олександре, чи хотіли б щось відреагувати, прокоментувати як експерт з конституційного права на цю дилему з Венеційською комісією? За те, що можна ще щось додати. Я в загальному згоден з тими ідеями, які висловлювалися стосовно конституційної реформи у післявоєнний період. Головне, щоб вона була максимально інклюзивна, а прозоро зрозуміла для громадянського суспільства і для самих політичних акторів. Пару слів хочу ще додати стосовно Венеційської комісії, тому що ну, є дуже багато у нас, на жаль, чомусь якоїсь міфології стосовно цього органу. А Венеційська комісія, вона відповідає так, як ставлять питання. Якщо конкретно ставлять Венеційській комісії питання оцінити конкретний якийсь законопроект, вона його оцінює. А буває таке, що Венеційська комісія може аналізувати якісь додаткові питання, однак це вже на її розсуд. Тому через те, що у нас просто в громадянському суспільстві є певна дискусія стосовно цих висновків Венеційської комісії, буває дійсно таке, що Венеційська комісія різну точку зору обґрунтовує в різних своїх висновках. Це не тільки тому, що різні люди її готують, а в першу чергу тому, що питання ставиться перед нею по-різному. От випадку з цим законопроектом, який зараз розглядається в Верховній Раді, то якраз було питання оцінити цей законопроект, а не саму ідею конкурсу. Наприклад, в бріфі ви можете знайти якраз іншу точку зору щодо конкурсу, іншу його методологію. Тому я вважаю, що різні висновки на Венеційської комісії – це цілком така зрозуміла справа. Ніхто також не буде заперечувати той факт, що іноді Венеційська комісія сама це визнає, їм не вистачає якогось внутрішнього бачення ситуації держави. Вони іноді це прямо зазначають висновку, що в деяких питаннях вони, в принципі, або не впевнені, або не можуть там мати якусь обґрунтовану позицію. Але коли стосується питання якоїсь загальної методології, особливо в поняттях конституційної реформи, а ми дуже часто зверталися до Венеційської комісії саме з цим питанням, коли треба було оцінювати якраз законопроекти про внесення змін до Конституції, то ті висновки були, як на мій погляд, досить непогано написані і дійсно тут звучала теза про те, що дуже часто, на жаль, їх не виконували. Дякую. Дуже дякую. Чи є ще питання? Михайло, будь ласка. Колеги, у мене питання до пана Олександра. Ви згадували законопроект 5431, як один з антиолігархічних, так і є. Це, наскільки пам'ятаю, пункт 2 плану реалізації антиолігархічного закону. Він зараз проходить друге читання, і нам доводилося не так давно його перелопачувати і пропустити через себе всі 500 з гаком сторінок поправок до нього. І у зв'язку з цим є два застереження, ну, враховуючи обмежений час, їх трошки більше, але от основних два. Перше, антимонопольний комітет, ну, як мега важлива в деякій мірі судова інституція, в деякій мірі, повинен розглядати в тому числі такі антиконцентраційні, антиолігархічні справи і досліджувати ситуацію з суб'єктами господарської діяльності крупної. Але от антимонопольні розслідування, коли у нього з'являється інструмент їх не проводити з різних причин, ну це дуже-дуже велика проблема. Ця проблема існує в іншій редакції закону, а в законопроекті вона навіть посилюється. З тим, що визначається пріоритети антимонопольного комітету, є дуже великий ризик, що якісь економічні складові в ці пріоритети не потраплять, і все. І тоді
ефективність антимонопольного комітету на цьому просто схоплюється. В тому ж, і ми вважаємо, що це, ну, конче треба виправити. Перевантаженість антимонопольного комітету – це набагато менша проблема, ніж дати йому можливість ігнорувати якісь справи. Тому що, ну, це автоматично може мати наслідком ганьбу. Дякую. А друга позиція – це сама логіка законопроекту. Якщо ми подивимося його пояснювальну записку, то його імплементація антимонопольної реформи включили, ну, розбили на два етапи. Один етап – це посилення інституційної спроможності, з чим законопроект базово справляється. А друге – це посилення його інституційної незалежності. І от інституційна незалежність – це етап номер два, яка навіть логікою законопроекту 5431 не передбачена. І це дуже-дуже-дуже велика проблема. Чому? Тому що посилення інституційної спроможності без інституційної незалежності антимонопольного комітету виголощує його суть, зміст і логіку. На даний момент, ну, і провладна партія, і інститут президента з абсолютно логічних причин має в країні політичну гегемонію. По-іншому, в країні, в якій триває війна, напевно, бути не може. Це абсолютно логічно. Але такі інституції, як правоохоронці, суди і в нашій ситуації антитрастова інституція, антимонопольний комітет, повинні формуватися і працювати таким чином, щоб мати можливість і обов'язок, і інституційну спроможність сказати «ні». Будь-кому абсолютно. Ну, це, власне, логіка їх роботи. І відсутність у 5431 положень щодо інституційної незалежності є дуже великою проблемою. Про що йде мова? Це призначення державних уповноважених, голови антимонопольного комітету та заступників голови антимонопольного комітету. На наш погляд, там явно не вистачає конкурсу за аналогією з тим, як формується керівництво антикорупційних правоохоронних органів, можливо, з міжнародними експертами. Головне, будь-яка з тих моделей, яка забезпечує незалежність конкурсу, яка б в даній ситуації спрацювала. Оскільки в країні йде війна, і зараз, повторюсь, у інституту президента є політична гегемонія, реалізувати цей дуже сильний антиолігархічний крок, ну, напевно, ідеальна можливість. Більше такого шансу не буде, і, навіть сподіваюся, не буде. Тому що, ну, війна – це той фактор, який зараз дає нам таку можливість, і дай Бог, щоб такого більше ніколи не повторювалося. Наскільки ми пам'ятаємо, регламент за аналогією з законопроектом 5655, містобудівна реформа, дозволяє на рівні профільного комітету робити окремі правки, які навіть можуть включати нові сутності. І на наш погляд, от такого незалежного конкурсу або незалежної процедури формування керівництва антимонопольного комітету, яка могла б набрати чинності не прямо зараз, а пізніше, в розумні строки, була б дуже доречною з точки зору ефективності антимонопольної реформи. Дякую. Дякую. Я коротко буквально відреагую. Ви бачите номер його 5, тобто це 2020 рік там десь, да? І зрозуміло, що зараз, ну, якісь речі вже можуть виглядати менш в контексті. Але от знов-таки з незалежною конкурсною комісією буде питання знов-таки конституційності тоді призначення цих повноважених, тому що Конституція визначає прямо, як це буде, і це у нас буде тут дискусія дуже серйозна. Але я думаю, що ми можемо до нього повернутися, треба з комітетом працювати. Наразі він все одно заблокований, тому все одно нам треба щось буде в комітеті робити. І під час цього щось, можливо, ми врахуємо частину там ваших ідей. Щодо комісії, я думаю, треба дискутувати тут на рівні, ну, наших всіх стейкхолдерів і, зокрема, з колегами з ОСР, тому що ми з ними багато працювали по системі реформування корпоративного управління. Думаю, треба повернутися до цих діалогів по антимонопольному, по корпоративному управлінню. Ми з ними працювали, тому що, ну, треба враховувати всю складність цієї конструкції. Але дякую за увагу. До цього ми будемо до цього повертатися після нового року. Якщо дозволите, 10 секунд. Однією з робочих ідей, яка б не порушувала ні Конституцію, ні регламент, це був би окремий умовно-конкурсний законопроект вдогонку з прискореним його розглядом у двох читаннях і таким чином синхронізувати його з 5431. Я думаю, що якщо будуть конкретніше напрацювання, ми їх передамо, да, і проведемо окремий круглий стіл. Пане Волеський, вас коментар. Так, ще раз дякую. У мене питання до пана Ігора, але хочу би почути думку пана Олександра. Дуже швидко. Мені дуже сподобався ваш системний підхід, щоб взагалі про антиолігархічний
говорити про економічне і політикал, economic and political. І тут давайте на англійську мові. I think it will be very helpful. Я думаю, буде дуже корисно для наших українських друзів, що коли ми говоримо про політичні реформи, ми говорили не лише про закон про деолігархізацію, а цілий пакет, тому що зараз є для роботи над таким пакетом законодавства, і ви не завжди вдаєте цьому належне. Є закони, які майже готові повністю, на етичний кодекс теж в процесі, і прекрасна робота вже була виконана щодо закону про лобіювання. Ми можемо до цього повернутися. Чому це важливо? Тому що буде повний раунд оцінки Греко, і ми зараз не реалізуємо ці рекомендації. І рано чи пізно колеги з Європейської комісії прийдуть до вас і скажуть, що ви не реалізуєте рекомендації Греко. Тобто, коли йдеться про політичну частину, я думаю, було б корисно говорити про пакет і говорити, що ви працюєте не над одним законом, а над системними законами. Ви просто не говорите про це. Тому що, в принципі, за великим рахунком, коли ми говоримо про олігархів в політичному сенсі, ну, мій підхід дуже простий. Це політична корупція з усіма відповідними наслідками. State capture, ці всі, так сказати, речі. І в цьому сенсі, очевидно, говорити про якийсь окремий закон, який би врегулював це питання, воно просто методологічно неправильно. Тому якраз ми повертаємося до того пекеджу. І єдине просто, ну, знаєте, я знаю, що в парламенті, коли перевіряють закони, да, то там є там експертиза на європейськість, там ще на якісь, так сказати, такі моменти. Тут, можливо, зараз, так сказати, ці 10 років, да, також робити, значить, цю експертизу на антиолігархічність. Да? Тобто ми говоримо не просто про корупцію, а попереджаємо виникнення якихось умов для state capture, для якихось таких речей. Це дуже непроста ситуація. Це треба робити, але якраз я хочу сказати, що взагалі боротьба, ну, з олігархами в широкому розумінні цього слова, це якраз складна реформа. Чому? Тому що це пекідж. Тут недостатньо прийняти одного закону, скажімо, з антимонопольним комітетом, умовно, да? Там все можна зробити, і тут якраз у цьому велика проблема. А диявол, як відомо, так сказати, він криється в деталях, і, на жаль, тут є ще інша, так сказати, проблема в тому, що ми сьогодні говоримо, коли про олігархів, да? Ми говоримо про умовних старих олігархів, ми можемо назвати їх прізвища, поговорити і так далі. В економіці відбуваються зміни, і я говорив би, що сьогодні на підході, умовно кажучи, друга хвиля людей з надлишковим економічним впливом. Я поки що їх не називаю, так сказати. Друга хвиля. Да? Я поки що не називаю їх прізвища, але ми прекрасно розуміємо, що процеси концентрації, зміни політичної еліти ведуть до того, що виходять нові політико-економічні гравці. Дякую. Дуже дякую. Стається бачачу руку. Будь ласка, поставтеся, до кого питання. Надія Сміян, Голос України. До пана Олександра хочу звернутися. Якось до сьогодні ми вважали, що євроінтеграційні питання – це ті, які об'єднують парламент. Але ви дали зрозуміти, що є якісь дискусії зараз. Хотілося б дізнатися всередині парламенту, з приводу чого найбільше дискутують і як шукаєте консенсус. Це не важко зрозуміти з кількості правок до законів. Тобто закон про медіа, там 3000 правок, ну точно є дискусія. Нацменшини, нацспільноти, нема дискусії. 90 правок на друге читання, з яких 50 – це наші техніко-юридичні. Да? 265 голосів було в першому читанні, я думаю, в другому так само буде 250-260. По суддям буде стійка, там теж 250-260 голосів, там небагато правок. По ВРП, ну, була дискусія, але ми з нею впорались. Тобто, я б не сказав, що щодо закону про медіа є засаднича дискусія. Всі розуміють, що це потрібний закон, і він 10 років розроблювався, і реально ті, хто зараз в опозиції, його розроблювали, коли були владою в минулому скликанні. Це все правда. Але є певні політичні моменти, які колеги хотіли би за допомогою цього закону вирішити. І я не думаю, що це варто засуджувати. Це політична робота, політична боротьба. Одна з вимог копенгагенських критерій – це працююча демократія. Да? Відкрита, виборна працююча демократія. А що підкреслює демократичність, як не дискусія між владою і опозицією? Навіть в таких засадничих питаннях. У нас же навіть при прийнятті Стамбульської конвенції, яка мала би, яка була умовою надання кандидатства, такого напівформатного,
У нас навіть при прийнятті цього була дискусія в залі, фантастична просто. Була ціла фракція, яка була категорично проти. Ми побачили, хто в нас консерватори в парламенті, хто ліберали нарешті. Да? Ми чекали цього 30 років в Україні, політичне структурування суспільства. Тому я думаю, що це нормально, це робочий процес. Ми будемо шукати з цього виходи. Абсолютно стільки, скільки ми присвятили часу нашим тим трьом законам за останній місяць. Ну, ми так, я вибачаюсь, жодне питання ще не голосували, бюджет тільки, можливо, більше уваги приділяємо. Тому я думаю, що шанси у нас, ну, і перспективи гарні щодо виконання самих рекомендацій або просування на 15 грудня достатньо серйозного з тим, щоб Єврорада все-таки звернула свою увагу. Ми ще раз звертаємось до колег з проханням включити це в адженду найближчих зустрічей, пришвидшити процес оцінювання і не відкладати нас на весну там, чи на літо. Все-таки український народ зараз героїчно себе поводить. Ми, на жаль, влада і парламент завжди відстає в героїзації, да, але ми стараємось принаймні. Дякую. Дуже дякую. Ми згадали закон про медіа, і я попрошу Вадима, якщо є коментар, і в нас ще на зв'язку Ігор Розкода, який так само долучався до напрацювання цих роз'яснень, і так само з Вадимом багато років співпрацюють по медіареформі по цьому законопроекту. Ігор, якщо є певний коментар короткий, потім йдемо потім. Да, доброго дня. Ну, по закону про медіа, насправді, дійсно було правильно загадано про 2,5 правок, і це тільки від, власне, депутатів. Плюс я хочу нагадати, що законопроект кілька разів проходив, кілька раундів мав за ці роки обговорення з європейськими експертами. Можу сказати, що іноді наші правки були значно м'якші, навіть в політичному контексті, ніж те, що нам прилітало з Європи. Але цей процес затягнувся вже на непристойно довгих 10 років, і я би дуже все ж таки сподівався, що ми його ухвалимо, і ухвалимо як, власне, наше зобов'язання ще по угоді про асоціацію, тому що цей текст мав бути прийнятий до 1 вересня 2019 року, зараз 22-й. Другий, власне, він є всіми в умовах ЄС, Єврокомісії до України як країни-кандидата. Тому очевидно, що цей акт, він не зробить нікого щасливим. Я би сказав, ну, достатньо, можливо, не цинічно. Тобто це дуже компромісний акт, тому що у кожного гравця, у кожного навіть політичної сили будуть свої претензії, свої бажання. Але це якраз та історія, де досить різні гравці зібралися за одним столом і працювали кілька років, намагаючись збалансувати інтереси політики, бізнесу, держави, громадян, громадянського суспільства. Тому як компромісний акт і, власне, як акт, коли ми вчимося домовлятися про правила, в тому числі, які передбачають певний елемент довіри. А я говорю найперше про, власне, незалежність регулятора і про співрегулювання як абсолютно новий інструмент для медійного простору. Це, власне, дуже хороший такий краш-тест на те, чи ми готові до бути європейцями не лише на полі бою, не лише в розумінні базових цінностей, а, власне, в їх імплементації. І якщо нам це вдасться, я буду, можу сказати, що я особисто буду фантастично щасливим, попри всі, власне, ризики, попри всі нюанси, які існують і будуть існувати, очевидно. Тому що у нас не закривається ще питання Телеграму, у нас не закривається досить багато питань, пов'язаних саме з онлайн-простором, але жити за законом, який ідеологічно писався в 92-му році, очевидно, вже не добре для країни, яка є досить діджиталізована, досить інтернетизована, де, власне, споживання онлайн-контенту вже не один рік переважає споживання традиційних медіа. Дякую, Ігор. Це був Ігор. Да, добре. Добре, я змушений теж вже вас покинути. Дякуємо за цю дискусію і дякуємо нашим партнерам за підтримку наших реформ. І запрошуємо до подальших етапів. У нас ще там 45 законів зі списку А, так званого, 30 зі списку Б. Там, це тільки угода про асоціацію, це тільки те, що в парламенті.
ще там написати багато треба. І, звичайно, ми сподіваємося, що наступного року відкриються переговори про членство, а з ними ще 400 законів, ну там вже буде над чим нам попрацювати всім разом. Дякуємо за увагу, дякуємо за підтримку. Дуже дякую, чекаємо через декілька місяців. Будемо далі дивитися, який у нас екзамен. А, колеги, я прошу, можливо, по 20 секунд кожного з виступаючих буквально коротке тезу, коротке резюме на майбутнє. Давайте почнемо по порядку. Пане Гибале, 20 секунд, ваш підсумок. I think I just conclude with saying that I hope the working core cooperation and next year I hope beginning of next year we'll have some good news on the table and we can move further beyond those recommendations. Можу всім щиро подякувати, and I'm really, really amazed with the quality of the discussion. Я вражений якістю дискусії, і я дійсно хочу подякувати всім цим круглим столом, і я з нетерпінням чекаю наших наступних кроків. Вадим Міський. Вадим Міський. Хочу подякувати всім за підготовку цього звіту. Це дуже цікаво, тому що так в своїй сфері працюєш і часом не виринаєш і не дивишся, що відбувається в паралельних, якісь окремі відголоски доходять. Але коли читаєш комплексний документ про те, що і проблеми виявляються схожі, і хтось уже їх там вирішує схожим чином, і це можна брати і для своєї сфери як приклади, це дуже цікаво, дуже корисно і, на мій погляд, якраз дуже вчасно, тому що ми в той період, коли ці рекомендації є затребувані і органами влади, і готовність підвищена є їх виконувати. Тому, колеги, дуже дякую і дякую нашим європейським партнерам, що ви ці вимоги, які потрібні насамперед для України, висуваєте і допомагаєте всім нам разом рухатися до Європейського Союзу, до кращої демократії. Дякую. Роман Смалюк. Дякую також всім колегам за цю дискусію. Дуже важливо, я вважаю, що сьогодні ми провели, по суті, таку якусь базову відмітку, на якому зараз етапі в процесі виконання рекомендацій Європейської комісії. Важливо продовжувати цей моніторинг стану виконання рекомендацій, оскільки кожного дня ми робимо один невеличкий крок, чи один великий крок, або на шляху до повної імплементації цих рекомендацій, або ж навпаки, десь ми з цієї дороги трошки відступаємо. Тому важливо збиратися або проводити такі зустрічі, підтримувати діалог регулярно. І я сподіваюся, що в перспективі наступних декількох місяців ми проведемо ще раз таку дискусію, де знову прозвітуємо про те, якого прогресу нам вдалося досягти у виконанні рекомендацій. Дякую. Дякую, Євген Карпей. Так, дякую. Я дуже радий, що ми говоримо зараз про вступ до Європейського Союзу і про те, що ми ці рекомендації виконуємо для України, але при цьому оцінити їх зміст може якраз євробюрократія. Тобто ми говоримо професійною мовою з професіоналом. Бо, на жаль, до повномасштабного вторгнення у нас був такий дуже затяжний етап, коли якісь реформи після Революції Гідності були зроблені, але почався такий період, коли є багато напрацювань, є багато ідей, але вони от зупинились, застопорились на півшляху і не було якогось такого поштовху, де можна було б продовжити ці реформи. І суспільство, на жаль, йому вкрай складно було це пояснити, воно шукало простих рішень і ми як, знову ж таки, професіонали не могли їх, на жаль, запропонувати, бо вони були популістськими. І зараз ми десь в тій точці, коли ці напрацювання починають реалізовуватись, і ми набагато ближче до Європейського Союзу, ніж були будь-коли раніше. Дякую. Олеся Хібська. Дякую дуже. Я би дуже хотіла, насправді, щоб почув саме пан Артур те, що я зараз скажу, тому що спершу дійсно дуже величезна подяка представникам міжнародних наших структури, організації, які працюють в Україні і, власне, Європейському Союзу, Європейській комісії, що висунули ось ці сім
першочергових вимог, які має зробити Україна, але найголовніше інше. Серед цих вимог є дуже чутливі для нашої країни вимоги, як то, наприклад, боротьба з кінцевими бенефіціарними власниками, їх належне відкриття тощо. І не хотілося б, щоб ці реформи, рушіями яких, власне, було громадянське суспільство, і ми робили все, щоб влада це почула, і прийняті, наприклад, навіть закони, це є тільки невеличкий крок. І я не почула бажання перейти до реальних практичних дій з точки зору влади, як, власне, впроваджувати вже те і готовність до впровадження те, що прийнято. І мені би хотілося, щоб ми тут говорили в подальшому це і не тільки моніторили стан виконання, як Україна реагує на ці виклики, а щоб ми реально створили ось цю єдину платформу взаємодії, бити здоров'я, це є правда, взаємодії між міжнародними структурами і громадянським суспільством, і вже робили практичні кроки, особливо ті, що можуть дати моїй країні, нашій країні, лідерство серед інших країн і бути гідною представництвою серед інших європейських країн, коли ми кажемо про входження. Тобто, от хотілося б на це сфокусувати увагу і закликати до звертання уваги до створення, власне, механізму перевірки інформації. Це і деолігархізація, і антикорупційний величезний чинник, і фінансування, і кошти, які виходять з країни, реконструкція і реновація тощо. Без цього ми не пройдемо. Дякую. Дякую. Ігор Бураковський. Я дякую якраз Олесі за те, що вона підняла дуже гарне питання. В принципі, в мене є, так сказати, два тости. Да, значить. Перший тост дуже простий, за правильні фундаментальні рішення, про що ми сьогодні говорили. І другий тост, хоча б його поставив би першим, за імплементацію цих рішень. Ми можемо прийняти прекрасне законодавство, ми робимо багато прекрасних рішень, і коли ми тільки починаємо його виконувати, у нас виникають проблеми. Так от давайте піднімемо тост за те, щоб ми їх все імплементували. Дякую. Дякую, Юлія Тищенко. Дуже дякую за організацію заходу і взагалі цієї якби роботи з попередньої оцінки і РРПР, і нашим якби колегам у владних інституціях. Я тут підтримую от, ну, тут фразу, яка звучала з боку ЄС, да? Тобто швидкість – це супер, але має бути якість також. Чому? Тому що щоб потім у нас не було у всіх разом, значить, проблем під час імплементації от цих рішень. Ну, тому, я думаю, будемо якби над цим працювати. І дійсно дуже важливо, щоб були адекватні імплементаційні механізми також. Чому? Тому що в деяких, ну, законопроектах, зокрема, з якими я працюю, там все, приміром, може бути написано правильно. Але завжди є нюанси. Ну і йдемо далі цим шляхом. Дякую. Дякую. Ігор, розкладай. Якщо є 20 секунд... Власне, імплементація абсолютно згоден, бо будь-яка реформа вже з нашого досвіду показує, що 10% це ухвалити закон, а 90% це імплементувати. Тому нам треба бути дійсно готовим до досить якісної імплементації, досить тривалої і системної. Тоді ми матимемо фантастичні результати. Дякую. Не знаю, Олександр Марусяк з нами на зв'язку ще? Не. Добре, тоді буду дякувати всім спікерам, всім, хто долучився до напрацювання роз'яснень, рекомендацій Європейської комісії. Це не остання редакція, я думаю, через декілька місяців ми будемо просити експертів оновлювати і робити моніторинг. Дякую нашим партнерам. Хотіла б нагадати, що захід організовується коаліцією «Реанімаційний пакет реформ» за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. В межах проєкту «Відповідальна та підзвітна політика в Україні», що реалізується Національним демократичним інститутом. І всі думки, висловлені, належать авторам, не обов'язково відображають погляди USAID. До зустрічі. Ще раз дякую НДА і хотіла би подякувати своїй команді, без якої сьогодні б не було цього заходу і цієї публікації, адвокаційному комунікаційному відділу, Денису Давиденку, Юрі Микотюку, Маргариті Хвостовій і Дмитру Кравишею. До зустрічі. Перекладачам, так, щира подяка, дякую. Перекладачам, а найголовніша подяка нашим Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні зустрілися, і всім тим людям, завдяки яким у нас є світло, тепло сьогодні, хто долучає Україну до перемоги.